Вітання, друзі, мене звати Василь Пихньо. Ви на фабриці новин. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на перше липня. Це понеділок. Відтак це означає, що підіб'ємо підсумки вихідних, які видалися вкрай напруженими, і зараз, якщо чесно говорити, от. Взагалі немає ділянки фронту, де було б більш-менш спокійно, такої, в принципі, не існує, особливо якщо говорити про увесь Донбас, починаючи від старомайорського Рожайного, завершуючи ну, скажімо так, Луганщину, так північну Луганщину, район Куп'янщини, навіть так само зарахуємо до цього району. От всюди надзвичайно, надзвичайно складна ситуація, але звісно. І це незмінно найскладнішою вона є на покровському напрямку, де більше третини за останній час бойових зіткнень щодня відбувається саме на покровському секторі, тобто в напрямку цього населеного пункту. В цьому секторі це явні, ось майор, ой, покровський напрямок. Ось у нас південніше, і ви навіть можете побачити зміни, які відбулися. Доволі значні вони виглядають ці зміни на мапі Діпстейт. Хоча це, звісно, що не просування одномоментно, одного дня, от як вчора змінили діпстейтівці, так воно і в принципі завчора це сталося, це фактично, рухи росіян на розширення своїх флангів, на обезпечення своїх флангів, тому що в Новоолександрівці на напрямку Воздвиженки вони все ж таки зупинені ось в цій точці. Євгенівка Сокіл їм даються дуже і дуже складно відтак. Де можуть там і розширюють свої фланги Росіяни? Ну і до Яснобродівки Карлівки, все ж таки, ситуація більш-менш стабільна у порівнянні з північним сектором. Але загалом то росіяни тут намагаються вирівняти фронт по річці Вовчій, яка пролягає, от починаючи від карлівського водосховища, північніше річка Вовча. Ну і до з населеного пункту Вовча прогрес. От, ви бачите, де Вовча по суті що е, зменшує е, своє русло, скажімо так, і весь цей плацдарм наших військ на лівому березі річки Вовчої. Е, російські війська намагаються. Припинити його існування відтак. Євгенівка, новоселівка Перша, Яснобродівка, Карлівка. Всі ці населені пункти, які на лівобережжі Вовчої, мають важливе е, тактичне значення, значення для наших військ, адже стримують ворога від просування далі в бік. Покровська зараз деталізую певні важливі моменти по цьому напрямку. Ви ж друзі обов'язково підпишіться на нас, поставте свої вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтеся на мій. Зрештою, телеграм-канал. От, вам демонструю на екрані. Де його шукати? Як його шукати в телеграмі? Собачка, пихня, нижнє підкреслювання news, або в описі до цього відео. Ось тут нижче є пряме посилання на мою телеграм-спільноту. Там ви зможете знайти прямий лінк. Отже, повторюючи, точніше деталізуючи все те, що у нас відбувається на Покровському напрямку, третина всіх штурмів припадає, як я сказав. Просування противника відбулося. Євгенівка, Олександрівка, Сокіл, а Діпстейт Про це повідомили загалом, ЗСУ, знову ж таки повернімося, зберігають, безсумнівно зберігають ось цю присутність на всьому лівобережжі річки Вовчує, те про що я розповідав, ось цей наш плацдарм, тому що це справді якби плацдарм, який не дає плацдарм оборонний який не дає окупантам просуватися далі, атакувати нашу наступну лінію оборони безпосередньо в такому вогневому контакті. При цьому зсу також стримують противника від просування до. Траси, от ви бачите цю трасу Верноград, Костянтинівка в точці такого вигину до Воздвиженки до лінії бойового зіткнення. Тут близько 6 кілометрів залишається 6-7, можливо кілометрів до Воздвиженки е -е, окупанти підтягують резерви. Е -е, про це писав вихідними Костянтин Мошовець, оглядач групи інформаційний спротив, координатор цієї групи. Що моля окупанти на цей в цей район підтягнули резерви 27-ї мотострілецької дивізії? Е -е, ну і найближчим часом планують їх вести. У бій е, в бій на сам перед ми говоримо в цьому контексті. Не стільки окупантам можливо цікавий Покровськ, тому що до, до нього е, ну відверто кажучи, до нього ще ого го скільки часу, місця і простору 30 кілометрів до Покровська в найближчій точці 26 Тому не Покровськ тут є головною метою окупантів. а Турецьк і вся турецька агломерація, тому що Покровське спрямування є південним південною клашнею, яка формується навколо Турецька. Часоярське спрямування є північною клашнею, яка хотіли би окупанти, щоб вона сформувалося навколо Турецька на Часвоярському напрямку, навіть попри заяви 24-ї механізованої бригади, яка зайшла сюди на позиції, і 24-ка... Королівська бригада імені короля Данила вони стверджують, що е, надзвичайно критична можна так навіть сказати ситуація, і справді вони такі висловилися. Критично важка ситуація і е, об'єктивно збільшилася кількість бойових зіткнення в часовому ярі, згідно зі веденнями генерального штабу. Але це геть не співмірне з тим, що відбувається на покровському секторі. Тобто е, розуміємо, що ось цю. Південну клишню навколо Турецька окупанти формують більш активно, більш заповзятові. Так в планують на цьому напрямку між Турецьком і, скажімо так, очеретиним вводити 27-му мотострілецьку дивізію найближчим часом. За е, на думку Костянтина Машовця е, в і власне. Разом із Покровським значно загострився останнім часом і турецький напрямок. Ми бачимо ці просування, які відбувалися в окупантів останнім часом. От вони і змінами на мапі Дівстейт, теж зрештою відображені. Ви це можете спостерігати, друзі. І це, на жаль, дуже і дуже геть неприємна ситуація. Колега Костянтина Машутя, між іншим, Олександр Коваленко, ще один член групи інформаційного спротиву. Почитаємо, що він написав: на тарецькому направленні є очередний, ну як бачите, французьку мову застосовує Коваленко. Причому не по а по очень класичній схемі за останні дві неділі на направлення, де не опірірують особа мощне і особо елітне формування як окупантів. як-то такі є знову французька мова. В укріпленому районі способному по ідеї, держати удари сільний групі роки некілька місяців починають напрягати. Ось такі втрати. Справді вони дещо напружують ті втрати, які відбуваються на Турецьку. Адже а, це сектор, я говорив про це і пояснював, що це по суті, що агломерація поєднана багатьма населеними пунктами, включно із Нью-Йорком і ще і Турецьком, і ще з десятком сіл. Селищ навколо вони формують таке собі по суті велике місто. Якщо Торецьк – це не такий значний населений пункт, як наприклад Авдіївка по е, своїй величині, то разом із агломерацією це вже великий ключ оборони, такий великий вузол оборони, е, і розмотати його окупанти могли б, якби задіяли тут велике е, велику кількість своїх військ, велике угруповання своїх військ до ста до тисяч. Навіть де, хто оцінює, що це угруповання мало би складати. Але вони починають його ну не те, щоб розмотувати, але серйозні проблеми тут починають створювати, зокрема, своїми просуваннями на висотах у районі шумів, північного, південного, залізного, е, як ви бачите, де вже в межах цієї агломерації от збудувалися російські плацдарми. Так, от е, вони сюди просуваються. Е, по суті, що без тих втрат, які вони би мали понести е, задля досягнення подібних просувань, це дещо так. Відголоском нагадує втрату свого часу очеретеного на Покровському напрямку, тому що багато говорив і я і, в принципі писали. І говорив. Ну це була така зрозуміла ситуація. по черетиному. панівна висота в цьому секторі, яка втрачається буквально за лічені дні за тиждень. Тоді втратили знову ж таки. Були проблеми по ротації, були проблеми по управлінню керуванню військами, були проблеми по направленню достатньої кількості військ для того, щоб втримати цей гіберархі важливий вузол оборони, який зараз таким є для окупантів, дуже. Важливим хабом е, перебування їхньої техніки і перенаправлення її на передову, але його втратили неймовірно швидко. Хоча очерети не мало триматися місяцями, і можливо до сьогодні воно би ще стояло. Ми б говорили про вкрай виснажливі бої, спроби м'ясних штурмів окупантів на очеретинському напрямку. Ми б не говорили про пряму загрозу зараз для траси е, Покровського одноград Костянтинівка. Якби тоді були б дещо кращі. Так би мовити, щоб не до не в подробиці. Діпстейт свого часу просто дуже багато написали, е, іби були кращі управлінські рішення. І от власне нас зараз по турецьку стається дуже схожа картина. На жаль, Схожа картина була і на початку харківського штурму Вовчанська, коли у Вовчанську е, не було достатньої кількості підрозділів. Так, начебто, ми не очікували, ми проморгали цю, цю атаку, хоча швидко втрутилися додаткові резерви і змогли виправити цю ситуацію. На очанському секторі зараз не хочеться повторення подібних речей, як із очеретиним, із насамперед із очеретиним, не хочеться повторити цих речей із турецьким. Саме тому зараз розуміючи, що окупанти вочевидь будуть все більше і більше активізовувати турецький напрямок то наші підрозділи, які тут перебувають, потребують значного посилення для того, щоб от. Коваленка не з'являлися, в тому числі ну це не головна мета, але в Коваленка не з'являлися ось такі пости. І для розуміння в нас неприємні зараз станом на сьогодні. Є ну не перспективи, радше по турецьку. Вони потребують швидких рішень. Нам не потрібно в жодному випадку, не можна наступати на ті самі граблі, тому що росіяни тут значно ускладнили наше життя в секторі Турецька. Повертаючись до речі, ще до Покровського напрямку. От учора. Промайнула інформація з приводу того, що окупанти в районі Яснобродівки використали штурмові загони е, у розмірі взводу, Вчора така інформація, я кажу, проходила е, в розмірі зводу: штурмові загони із е, жінок-зеків. Із Російської Федерації в шторм З, Шторм В. Раніше така інформація проходила, що, мовляв, є жінки ув'язнені, які почали застосовуватися, задіватися у штурмах. Ну і от, буцімто на Яснобродівку вчора цілий взвод, а це ну так, плюс-мінус 20 людей. Так е, зайшло на позиції. Їх знищили, звісно, що як і будь-кого іншого з ворогів. Е, але. Дуже така дивна ситуація сталася із цією інформацією. Вона почала жити своїм життям в соцмережах. Її почали обговорювати дуже активно, тому що це дещо ну виходить за рамки усталеного. Назвімо це так, сприйняття. Але 25-та десантно повітряна десантна бригада, яка тримає позиції в Яснобродівців. Вона на своєму пабліку заперечила те, що цілими зводами атакують їхні позиції жінки ув'язнені. Якась така картина склалася. При цьому вони потім уточнили. Сказали, що ні, все ж таки в ході останніх штурмів була одна жінка у складі таких підрозділів. Але це не було якось масово, щоб говорити про цілий звод. Хоча е, з багатьох напрямків почали зараз додавати інформацію. Мовляв, росіяни використовують е, все частіше, скажімо так, почали з'являтися жінки. Можливо, і справді вони зараз таку практику вони я маю на увазі росіяни почали застосовувати практику. Більш активного долучення до бойових дій ув'язнених жінок, мобілізовуючи їх у підрозділи Шторм Зет Шторм В в цьому контексті, попри заперечень 25-ї бригади, не зайвим буде звісно, що наголосити на тому, що справді в такі подібні жінки. Так би мовити, вони можуть складати дуже серйозну загрозу для е наших військ, якщо говорити про контекст диверсійно-розвідувальних груп. Вони можуть справді з'являтися у тилу і робити там, знаєте, ну такі назвімо це неприємні речі. Тому потрібно додаткової. Так би мовити, уваги цьому питанню надати. Ну я думаю, що історія буде жити, і буде з'являтися більше подробиць, і я зможу теж про них повідомити. Тож були тут зводи жінок, чи з'являються вони, чи справді збільшується їхня кількість чи, чи це явище масове? Перевіряємо ще, скажімо так, я перевіряю цю інформацію. Так, е перейдімо до речі, от я кажу про те, що в якійсь мірі можна говорити, що ми на ротації я говорив, що це не біда, і це справді була б не біда, якби це була виключно ротація. І на ротації нас зловили окупанти, зайшовши сюди на е позиції в такому динамічному режимі, але е коли ситуація системно не продовжується, не вирішується, не знаходиться до її ключі до її вирішення, то це вже ну перестає бути такою, знаєте, не критично, не те що не критичною, а ситуацією, яка під абсолютним контролем. От вона, вочевидь, потребує більшої уваги для того, щоб покращити контролю. Ну а нам треба припинити нарешті, скажімо так, провтикувати певні моменти, хоча це війна. І окупант теж провтикує моменти. Ви бачите всі ці, ці сектори синім кольором, які з'являлися останнім часом на мапі Діпстейт на кримському напрямку. Це все роботи наших бригад тут, на Лиманській ділянці фронту або Кремінській, з огляду на те, що ми атакуємо бік Креміної, Це в окупанти атакують бік Лиману. Але для нас це Кремінський напрямок, якщо говорити про наступ, тут контрнаступальні операції наших військ суттєво покращили наше тактичне становище, і це. Пря і це прямо взаємозалежно з тим, що я от я говорив на турецьку. Можна говорити що ми проспали тут. Проспали в якійсь мірі окупанти про створення такої ну ударного кулака, зокрема, і за участі бригади Азов, яка дуже самовіддана на цьому напрямку. Билася не лише вона, 63-та, 95-та, 60-та, перша бригада оперативно-призначення Звардії буреві і низка інших підрозділів, які я вже відмічав і минулого тижня, 23-й окремий стрілецький батальйон, що тут працювали, і інші. Підрозділи, які тут з'являлися, і продовжують. І 115 бригада, наприклад, зараз тут є щодо якої було багато нарікань з приводу втрати очеретаного вже згадано сьогодні, і отже, вони провтикали тут. І ми покращили своє становище, і це має прямий взаємозв'язок, пряму взаємозалежність і вплив на те, що відбуватиметься загалом далі на сіврицькому е, напрямку фронту, тому що ну якби окупанти просунулися з криміної далі, витіснили нас наприклад до зарічного за межі е, річки Жеребець, що тут протікає. Вони б вже загрожували Лиману, а Лиман – це прямий доступ до слов'янська Краматорська і так створення і так, подібної ситуації для Сіверська, як зараз намагаються вони створити для Торецька. в силу того, що наші контратаки пройшли цієї небезпеки для сіверського групування. Вже мовляв, якби ну не створюється в якійсь мірі, і так само в якійсь мірі розвантажується подальший подальша перспектива тиску на слов'янську Краматорську агломерацію. І це дуже важливі дії, які тут відбулися діями наших героїчних бригад на кримінському напрямку. Проте, навіть попри покращення часткового нашого становища, бійці 81-ї аеромобільної бригади, що наприклад, тримають Білогорівку, на яку теж Принципі і не теоретично, а практично впливають усі ці дії в Кремінському лісі, але поки що говорити про послаблення або покращення, якесь полегшення ситуації в білогорівці наразі не доводиться вчора. Буквально в бійці 81-ї аеромобільної доповіли, так би мовити, що росіяни пруть і пруть в дуже великих кількостях, дуже великі сили, безперервно. І насамперед піхота, ось цієї клятої піхоти в них до 100 біса. І зараз я покажу до речі одну тактику, яка, е, яка вже не є новою, яка висвітлювалася у змії моїх оглядах десятки разів. Але е, до такої тактики, вже майже половина бойових зіткнень на певних напрямках доходить. Зокрема, цією тактикою є штурм наших позицій за допомогою мотоциклів. Е, поверну на початок цього відео і зауважу е, акценти: зроблю роблю стоп кадр, от в цей момент. Ви можете побачити, як окупант на мотоциклі оминає протитанкову міну. Ліворуч від нього якраз от стоїть міна. Якщо я не помиляюся, дуже схоже. Але це в цьому якраз таки головна фішка: використовуємо дистанційне мінування. Ми, наші війська, наші дрони для того, щоб техніка ворожа не їхала, а мотоцикли можуть її. Долати їх проїжджати, тому що вони маленькі, маневрені. Відповідно, міни вони бачать, де вони розкидані. Звісно, що тактика доволі таки самовбивча, тому що цей мотоцикліст, швидко проїжджаючи там міні-поля, пробувається до якоїсь е позиції. Дуже швидко. Ну якщо, наприклад, на нього не стих спрацювати наш кулеметник, не встиг його скосити, не стиг спрацювати FPV-дрон, Теоретично в нього є шанси пробитися до позиції. Е теоретично, якщо він потрапляє до позиції, він там починає зав'язувати бій. Який його шанс вижити в цьому бою? Ну, максимум 50 на 50, так це ми розуміємо, але знову ж таки ці шанси в окупантів з'являються, якщо вони так стрімко, швидко на мотоциклах прориваються до позиції. Тим паче, якщо це група окупантів, яка з'являється в наших місцях в траншеях, в окопах, в позиціях наших військ, і це створює ось такий подібний тиск. До половини на деяких напрямках штурмів відбувається саме. Ось таким чином за допомогою мотоциклів, квадроциклів, за допомогою гольфкарів, багі. Тобто, дуже таких швидких ну гольфкарів зараз поменшало, але мотоцикли, квадроцикли, багі. От їх значно побільшало в росіян, і ми бачимо, що цілі нові підрозділи в них формуються саме оснащені виключно такою технікою, яку вони, вочевидь, отримують від Китаю або отримали в попередніх поставках від китайської. Республіки, от така от ситуація зараз. Е, в цьому це, це реально шахетна тактика, коли квиток в один бік купують окупанти, але ну це все ж таки напевно краще ніж іти просто по голому полю е, пішки, будучи дуже легкою мішенью для FPV дронів. Е, повернімося. До ситуації на полі бою. Е, і от, е, навіть попри те, що дещо розвантажився сектор Кремінського лісу, е, Білогорівці легше, на жаль, не стало. Але окупанти розуміють, що найближчим часом потіснити наші війська е, з цього району лівобережжя е, річки Жеребець, от цей. Західний фланг цього плацдарму це якраз таки є річка Жеребець. Так, от, потіснити наші війська звідси буде вкрай складно їм, а відтак вони переносять свою головну увагу північніше для того, щоб витискати наші війська, фактично, що із плацдарму на річці жеребець, от в цьому секторі, починаючи від Берестового, Новоселівського, Андріївки до Джерельного, таким чином. Останнім часом суттєві з бойові дії саме від Чуваються і реєструються, так би мовити, на цьому борівському напрямку, те про що свого часу говорила третя штурмова бригада. Коли там знаєте, ну в чому головна суть була ось цього. Шуму з приводу треті штурмової утримання е, напрямку борової, щоб вчасно зреагувати, завчасно зреагувати на е, ці небезпеки і потім не гасити пожежі, от як у Турецьку або як у Вовчансько, а запобігати навіть їхньому розпалюванню. Ось в цьому була головна мета, е, чи вдалося її зараз досягнути? Ну принаймні, медійно так, що ж там середині. В середині бачимо, що ми дійшли до тієї фази, коли окупанти почали е, доволі серйозний тиск на цьому північному е, секторі, тиснуть з різних сторін. Е, кажу, насамперед вони тиснуть от е, на район м'ясожарівки Стельмахівки, е, на цих е, рубежах, і з якою метою окупанти вчиняють цей тиск? От, по цій буквально що червоні лінії напрямку, які окреслили аналітки Діпстейт, для того щоб змусити наші війська в Берестовому Новоселівському, ось в цьому секторі, покинути ці позиції, створивши таке собі флангове напівоточення. Адже після втрати берестового з'явився такий північний. Північна клешня на над нашими військами зараз намагається сформувати південну клешню для того, щоб змусити наших бійців ось з цього сектору вийти. Окупанти, і фактично щоб потіснити за річку жеребець, якщо не дається на півдні, то бодай на півночі наші війська. Тому зараз в цьому районі доволі такі значні бойові зіткнення відбуваються. і знову ж таки, не можна сказати, що є буде якась ділянка фронту, де стало вільніше, стало легше, стало спокійніше, або що, або що, або що. Завершити. Хочу курахівським напрямком. Це район, який утримує неймовірно довго і неймовірними просто зусиллями отримує 79-та бригада, яка спершу на напрямку Новомихайлівки трималася. Зараз дорога на Пороскавіївко в бік Костянтинівки, яка є тиловою дорогою до Вугледара. Але 79-та бригада десантно-штурмуває з Миколаєва, вона дивовижним чином демонструє тут видатну стійкість навіть без посилення додатковими підрозділами. Е, на них, ну якщо не. Що два, то що три, що чотири дні. Великі механізовані штурми на їхні позиції йдуть. І один із таких вони продемонстрували учора на позиції 79-ки. Дивимося, скільки броні, скільки танків, скільки БМП е поїхали на позиції наших е військ. Що в підсумку було зафіксовано знищення е, до семи одиниць броні. Переважно це БМП, але також є і танки, е, які тут е, уражалися. Працювало все працювали дрони, артилерія, працювало мінування е, і працювала навіть авіація. Авіація щоправда працювала не по колоні, а ну, ви подивіться просто. Просто згарище цієї броні, яку зупинили біці 79-ки. А ось тут працює авіація уже по скупченню противника по тій піхоті, яка спішилася, яка намагалася заховатися у розвалинах Паросковіївки. Ну от тут відпрацьовує наша авіація е, по піхоті. Поки що ще не по колонах б'є авіація. Хоча е, французьке кероване авіаційне озброєння, ці бомби ASM Hammer, якими я особисто просто захоплююся, е, вони мають по функціоналу можливості задавати ударів по рухомих цілях по динамічних об'єктах. Але поки що, ну ми цього ще не спостерігали цього ще не бачили. Але тут і авіація, наша повітряні сили е, і е, бійці 79-ки втримали і продовжують втримувати це просування противника. І Ось це ну реально видатні дії. Вочевидь, чи пізно теж постане питання, що і 79-ту бригаду ДШВ потрібно посилювати, тому що вони не вічні, вони. Кіборги, але вони не вічні. Е, і в нас виникає ось е, ті всі усталені важкі питання е, щодо добору е, людей до війська, щодо мобілізації, щодо, в принципі, управління нашими резервами, підготовкою наших резервів, якістю наших резервів, чи зможе будь-яка бригада, яка із тилу підготовлена, прийти на цей напрямок і якісно замінити наприклад 79-ту бригаду ДШВ. ось це відкрите питання, і доволі таке складне, прекрасно ну. Можна його так уявити, всю його складність, яка постає, наприклад, перед е, Генеральним штабом, і це не говорячи про сектори Красногорівки. Е, е, я два слова буквально висловлюся. Попри те, що в самій Красногорівці відбуваються вкрай важкі бої і е, тримають наші бійці в північно-західному секторі е, цього міста буквально, буквально його частиночку, е, так тут ще уявіть, яка складна ситуація загалом на напрямку виникає. Адже західніше Красногорівки і Західніше Невельського, ось цих двох районів, які утримуються, ось все подальше до тієї ж річки Вовчої. Вона зараз буде все частіше на слуху з'являтися. Ось все це степ. Степ буквально на одній висоті, які розташований, просто 7-10 кілометрів суцільного степу. І відтак, росіяни, які закріпилися в Красногорівці, а особливо їхні оператори дронів, мають вільний доступ. Для польоту дронів самі перебуваючи десь в укритті, в бетонованому укритті, мають спокійний політ. В радіогоризонті доволі таки вільному 7-10 кілометрів до будь-якого із а, найближчих населених пунктів, де теоретично можуть бути наші е, оператори дронів. Тому що справді в цьому степу радіогоризонт е, для польоту дронів це означає, що дрон по прямій може летіти до 10 кілометрів в межах цього степу. Ніяких йому перешкод тут немає, ніяких е, вигинів, е, ям, е, горбів е, або забудов немає. Він просто спокійно може тут літати. І для росіян в цьому сенсі доволі таки виграшна ситуація, тому. Тому що вони перебуваючи в укриттях, можуть по цьому степу спокійно літати в нашому ж випадку. Нашим операторам немає де зачепитися, скажімо так, в цьому степу за таку вигідну позицію. Ну максимум яку якісь посадці можна буде облаштуватися, але з великою ймовірністю того, що по тобі може прилетіти, і тут вкрай складна ситуація. На жаль, для наших військ, як тримається Красногорівка, як тримається Невельське. На оцій ділянці фронту, яка, до речі, ну майже тут окупанти не просунулися, можна так сказати, з 22-го року. Це просто загадка природи, так само, як і дії відбуваються. Але ж правда, це не медійні напрямки, про які не так багато інформації у ЗМІ. Але я саме от таку мету і ставлю: донести, що зараз дуже складна ситуація на всьому фронті. Ми підходимо до кульмінації. Напевно, ну може ще не, не так активно підійшли до цієї кульмінації, тому що всіляко намагається розмити ресурси противника наше керівництво військове, е але ну ми не так стрімко, але повільно поступово наближаємося до цієї кульмінації. І ситуація зараз потребує просто максимального залучення всіх ресурсів держави, включно із донатами. Звісно, що і на тому я поставлю крапку. Дякую, вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. До нових зустрічей.